Днями мітингувальники перекривали Кам'янецьку, намагаючись достукатись до забудовника. Двома тижнями раніше у той же спосіб і на тій же вулиці, тільки біля іншого мосту, протестували проти здорожчання пального. Наскільки дієвий такий метод і яка йому альтернатива, з'ясовуємо сьогодні із прес-секретарем патрульної поліції області Романом Мартинюком та одним із засновників громадської організації «Подільська правова ліга» адвокатом Антоном Заболотним. Вітаю вас, панове, у темі дня. Добрий вечір. Вечір добрий усім глядачам і тим, хто буде слухати нашу радіоверсію. Ми із сурдоперекладачем Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови. Пане Романе, за вашою статистикою, наскільки популярні в нашій області такі акції, як перекриття доріг? З початку року по області було зафіксовано 24 таких випадка, а в місті Хмельницькому – 8. Тому говорити, чи вони популярні, чи ні, ну, цифри скажуть самі за себе. Тобто так, дійсно, бувають такі випадки. В основному із чим пов'язані ці перекриття? Взагалі різноманітні проблеми таким чином бажають вирішити громадяни. Тобто це від страйкування щодо підвищення цін на пальне до того, що вони хочуть, щоб журналісти більш активно сприяли їм якихось вирішення своїх проблем, тобто там з забудовником або, наприклад, з ремонтом доріг. Тобто досить велика кількість проблем, які в такий спосіб громадяни намагаються вирішити. Пане Антоне, з юридичної точки зору, наскільки правомірними є такі форми протестів? Ну, в даному випадку громадяни, наскільки я відомо мені, щодо цих перекриття доріг, фактично люди просто здійснюють своє право на перехід дороги по пішохідному переходу. Щодо правомірності, ну, в даному випадку, якщо немає ніяких обмежень щодо переходу дороги, звичайно, формально такі дії правомірні. Тобто для того, в принципі, що... тут, якщо порівняти, провести аналогію, то ну, громадяни мають право на мирне зібрання і тому подібне. Якщо це мирне зібрання, також мають право. Якщо це мирне зібрання вирішили проводити навіть на пішохідному переході, то це не є порушення. Ну, в даному випадку мирне зібрання в даному випадку є перехід дороги, а не бо зібрання це може стояння бути, а в даному випадку перехід дороги. У вівторок, як я вже загадувала, на Кам'янецькій ближче до транспортної розв'язки були затори через те, що переходом ходили люди, які близько 10 років не можуть заселитися у свої квартири. Давайте подивимось. На цих кадрах ви бачите, як містяни сьогодні біля моста на вулиці Кам'янецькій перекрили дорогу. Будівництво багатоповерхівки, що на Інститутській 6Б, триває з 2007 року. Люди вимагають відповіді від забудовника, яким є колективне підприємство «Цивіль Житлобуд». Я вже особисто був у нашого мера і губернатора, у замісника національної поліції, у всіх, до кого можна. Я був. Зараз дійшла ситуація до того, що наш будинок може стати банкротом і цілком можливо, ми залишимось без грошей, бо у забудовника є кредити у банках і перед податковою. Ми звертались до мера. При цьому нас годують обіцянками. Діла немає. Щойно ми були у мера. Його немає. Ми йому дзвонили, повідомили про дану ситуацію. Він сказав, що немає часу. Він сказав, що у нього нету времени. Олена Гаєвська каже, квартиру по вулиці Інститутська 6Б купила її мама. У неї заселитися не може. Каже, що з питаннями, коли завершать будівництво та здадуть будинок власникам, зверталися до керівниці підприємства «Цивіль Житлобуд» Тамари Оніжко. Вже 10 років Тамара Юріївна нас годує завтраками, після завтраками все буде, побудуємо, все буде добре. Але в ітозі тільки ці слова і більше нічого немає. Не хоче віддавати нам квартири, щоб ми самі їх добудували. Взагалі не йде на контакт. Сказала, що це все моє і ви нічого не претендуєте. Вибачте, навіть не вибачте, вона нас обзиває різними поганими словами. І сказала, що йдіть мілким шрифтом, я не буду казати так, як вона сказала. Виходьте звідси, бо вам тут немає що робити. Квартири продає до цього часу. Обманює навіть своїх рідних сусідів, які живуть з нею, каже, що все, будинок здається, купляйте. От люди прийшли, які півроку тому купили квартиру, в неї плачуть, кажуть, що ж ви зробили? А вона каже, я нічого не робила, ви самі купили квартиру. Мої колеги намагалися зв'язатися із забудовницею, про яку згадує жінка.
не вдалося ні телефоном, ні знайти її особисто. Очевидно, що коли переходом ходять люди нон-стоп, в обидва боки проїжджої частини створюються затори. Це, Романе, основна проблема в такій ситуації? Ну, взагалі так, це є великі незручності. Тобто, по-перше, ми повинні згадати про громадський транспорт. Зриваються усі норми, зривається графік руху, тобто вони несуть також якісь свої фінансові витрати на те, що не можуть своєчасно здійснювати пасажирські перевезення. Також усі інші громадяни не можуть завчасно достатися там на роботу або куди вони планують поїхати. Тобто це є незручності. Це є яскравий приклад, коли громадяни свій інтерес ставлять вище якось публічно. Але з іншої сторони, це ж також не просто так. Тобто громадяни не можуть достукатися до журналістів, не можуть достукатися до інших органів, і таким чином вони просто хочуть привернути увагу. Досить велика кількість людей розраховує саме на це. А яка роль патрульної поліції от в такій ситуації? Перш за все, це забезпечення дорожнього руху та безпеки під час такого виду мирних зібрань або акцій протесту, можна сказати так. Тобто ми маємо обмежити рух на даній території, зробити об'їзд, щоб автомобілі ненароком не травмували громадян, щоб не відбулось ніякого роду ДТП. Тобто саме це і займається патрульна поліція. Пане Антоне, ми чули від пікетувальників про те, що кілька разів ми почули, що зверталися до міського голови. Не чули про інші намагання вирішити цю проблему. І що б ви порекомендували у такій ситуації, коли забудовник не виконує своїх зобов'язань тривалий час? Що б ви порекомендували людям до того, як іти на таку акцію? Ну, на мою думку, перш за все, от звернення до органів місцевого самоврядування. Ну, органи місцевого самоврядування, керівники органів місцевого самоврядування мають дещо опосередкований вплив на забудовників, чи то недобросовісних забудовників. Але в першу чергу захистити свої права громадяни можуть через суд. Тобто в даному випадку потрібно дивитися, аналізувати ті договори, які уклали громадяни із забудовником, чи це були прямі договори із забудовників, бо колись це таке було можливо при будівництві житла до 2004 року, бо законодавство не забороняло це, укладати прямий договір громадянину, який має на меті побудувати, інвестувати в житлове будівництво і побудувати, грубо кажучи, свої житло в майбутньому. Треба дивитися зміст цих договорів. Чи то було, як я вже сказав, напряму укладене з забудовником, чи це було через шляхом укладення із житлово-будівельним кооперативом договору і, відповідно, вирішувати правову перспективу можливого судового позову. І визначати з такими людьми, що вони бачать їхні перспективи і що, як вони хочуть вирішити ситуацію. Чи то вони хочуть зобов'язати забудовника чи пришвидшити будівництво, чи закінчити будівництво, чи то вони хочуть забрати свої гроші. Ну, в кожному конкретному випадку це вирішується економічною доцільністю і бажанням самого громадянина. Але от покроково, щоб люди зрозуміли, в всіх цих випадках, пов'язаних із забудовником, в першу чергу, куди вони йдуть і далі? Ну, в даному випадку потрібно взяти всі документи і звернутися до юриста, адвоката. І юрист уже визначиться із тим, звичайно, як буде він зробить правовий аналіз ситуації і визначить правові перспективи можливого судового позову. Ну, кожна ситуація насправді різна. І вже тоді висвітлить їх своєму клієнту, цьому громадянину, і вже обирати можливість, варіанти дій. Ми говорили тільки що про перекриття доріг у такий спосіб, як ходіння по пішохідному переходу. А взимку жителі Грузевиці перекривали трасу Хмельницький-Волочиськ бетонними брилами, домагаючись ремонту дороги, щоб великогабаритні автомобілі не робили об'їзд сільськими вулицями і таким чином не руйнували їхні будинки. Якщо ми говорили про те, що у випадку ходіння по переходу це не є порушенням, а в такому випадку, коли перекривається бетонними брилами?
Ну, взагалі, всі ви знаєте про статтю 139 Кодексу України про адмінправопорушення. Так, це є дійсно порушення, але потрібно звернути увагу на те, що ми не хочемо, щоб конфлікт розвивався далі. Тобто ми хочемо зрозуміти, чому роблять громадяни той чи інший крок, чому вони свідомо порушують фактично діюче законодавство. Вони хочуть привернути увагу. Тобто основна їхня мета – вирішити проблему. І так, дійсно, стан наших доріг у тій ситуації, він дійсно проблематичний. Вони мають право, як будь-який інший громадянин, рухатись нормальною, хорошою, якісною дорогою. Тобто їхні бажання жити в нормальній країні з нормальними дорогами, воно є. І те, що вони порушують законодавство, також є. І потрібно зважати на одне і на інше. Якщо вони дійсно збираються великою кількістю і роблять такі дії, то ми не будемо робити конфлікт далі, ми не будемо їх притягати до відповідальності, тому що це не є вирішення проблеми. А от усунення проблеми, тобто сприяння, щоб дороги були кращої якості, контроль за виконанням цих робіт, це якраз і те, що ми будемо робити. Адже наша основна мета – розблокувати дорогу і зробити, щоб громадяни були щасливими. Тому навіщо їх притягати до відповідальності, якщо можна повлияти на саме проблему? От цікаво, яким чином ви впливаєте на от вирішення цієї проблеми? Ну, перш за все, у нас є відділ безпеки дорожнього руху, який тим займається, що контролює якість доріг та виконання усіх робіт щодо покращення цих робіт та виявлення недоліків. Тобто, фактично, це їхній обов'язок контролювати. Зрозуміло. А от ви, поліцейські, які приїжджаєте на місце, от і коли сталася така от ситуація, перекрили брилами дорогу, як ви чините для того, щоб не було поглиблення конфлікту? В кожній ситуації ми бачимо, кого очікують громадяни. Громадяни не очікують патрульного поліцейського, вони не очікують там юристів, не очікують органи влади, вони очікують журналістів. Коли приїжджають журналісти, знімають той чи інший сюжет і їдуть собі далі, проблема вирішується в плані того, що вони проблема перестають. Проблема не вирішується, але розходяться люди. Я маю на увазі, проблема перекриття вирішується. Люди розходяться, і ми можемо далі продовжити рух даної там ділянкою дороги у тому конкретному випадку. Тобто все, що хочуть громадяни, щоб їх почули. Почули через засоби масової інформації. Журналісти шукають інфопривід, і звернення громадяна, на жаль, у великій кількості випадків не є для них інфоприводом і підставою, щоб зробити сюжет. А от таке перекриття є. І, на жаль, якби журналісти якось більш лояльніше ставилися до таких громадян, то я думаю, що вони б не йшли на такий крок. Тобто, коли громадян звертається до журналіста і каже, що у нас є проблема, допоможіть нам, журналісти кажуть, що це неважливо, напевно, не інфоприводом. І це є проблема дійсно, тому що вони саме підштовхують на такий крок громадян. Пане Антоне, чи розділяєте ви в цьому випадку думку Романа? Ну, в даному випадку, наскільки мені відомо, в органі патрульної поліції теж є компетенція, повноваження, як сказав пан Роман, щодо контролю, здійснення контролю за якістю доріг, і навіть є правові механізми щодо притягнення керівників і відповідальних осіб, які контролюють теж стан доріг, тобто ну, дорожнього господарства, які здійснюють ремонт доріг, так, якщо так, не помиляюся, так, то в даному випадку теж в органі патрульної поліції теж має можливість впливати на цей процес і не допускати теж тих самих перекриттів доріг. І до, ну. Але все ж таки, якщо це стається і дорогу перекривають у такий спосіб, брилами, наприклад, то чи ви, як юрист, можете говорити там про адміністративну, кримінальну відповідальність? І чи відомі вам випадки застосування отакої відповідальності до організаторів акції? В даному випадку кримінальна відповідальність за таке конкретне не передбачено. Є дійсно адміністративна відповідальність, але я так розумію, що в силу такого резонансу, масовості, це, звичайно, відноситься на розсуд того чи іншого інспектора патрульної поліції, притягувати чи не притягувати до відповідальності. По суті, потрібно притягнути до відповідальності, бо є склад адміністративного правопорушення, але в даному випадку в силу масовості не було притягнення. Я так зрозумів, бо мені невідомо про це. Взагалі по Україні таких випадків нам навіть невідомі. Тобто ви розумієте, що якщо буде притягатись до відповідальності один, потрібно притягнути іншого. Таких громадян досить велика кількість. Якщо ви будете їх притягати до відповідальності, нічого з цього не вийде путнього. Тобто громадяни просто так не підуть. Вони далі почнуть розвивати цей конфлікт. Тобто буде... Це тільки почне. Можливі масові бійки, можливі далі якісь провокації, можливі там тілесні ушкодження і все далі. Чого ми хочемо добитися? Щоб проблема була вирішена, це по-перше. По-друге, щоб розблокували рух. І для цього не потрібно притягати до відповідальності. Головна мета — це щоб громадяни отримали те, що вони хочуть, якщо це законно, і щоб дорога була вільна.
все. Ну, тобто, набагато краще це те, що я сказав, дочекати журналістів, адже саме журналістів не чекають вирішити цю проблему, громадяни підуть, автомобілісти можуть далі рухатися, все. Це вже така формула випрацьована. Ви бачите, що останнім часом фактично так і відбувається, так? Що чекають так. Приїзду про те, щоб показали, що привертають так. увагу до того, саме що це і бажають саме громадяни, так. Це, я так розумію, основна мета громадян – привернути увагу до ситуації, до проблемної ситуації, що склалася в них. І таким чином мета досягається, і, відповідно, конфлікт як такий фактично не вирішується, але ситуація приходить до свого завершення, така конфлікт. А вчора у Хмельницькому районі жителі Манилівки перекривали дорогу, щоб зупинити вирізування дерев. Наприкінці літа освітяни ходили переходом, щоб школу не закрили у Проскурівці, це в Ярмолинецькому районі. І в тому ж районі селяни блокували рух великогабаритного транспорту, який руйнує сільські дороги. Скажіть, будь ласка, пане Антоне, теж хотілося б почути від вас, як від юриста, адвоката, рекомендації. От в таких випадках, якщо люди живуть в селі, вони так само мають звертатися в якусь юридичну контору, чи... В даному випадку вирішувати ось ці питання, які, ну, звичайно, в суд теж можна звертатися, але потрібно, ну, є ж такі способи, як колективні звернення, так, до органів державної влади. Ну, якщо ми візьмемо там про школу закривали, да, все залежить від того, до чиєї компетенції належить в даному випадку вирішення питання. Можна звертатися в органи, якщо це обласна рада, чи то обласна державна адміністрація. Бути присутні, просити бути присутнім при вирішенні цього питання, якщо це, мені здається, це компетенція Хмельницької обласної ради була, і можна бути присутнім при вирішенні цього питання на сесії і, відповідно, впливати, ну, звертатися до депутатів свого округу, які були обрані, теж такий спосіб. Ну, звичайно, можна і оскаржувати рішення того чи іншого органу в судовому порядку, якщо є рішення про закриття школи, чому його не можна оскаржити. Якщо є підстави, то й можна звернутися до суду. Тут, в даному випадку, може спрацювати і судовий механізм захисту. Так, а якщо йдеться, наприклад, про вирізування дерев, те, що відбувається от прямо зараз, люди не хочуть, щоб це відбувалося, є інший теж спосіб, крім перекриття? Є теж контролюючі органи, які здійснюють нагляд за екологічною ситуацією, в даному випадку можна звернутися і туди. Просто, можливо, люди не знають, що можна звертатися, що є відповідні інституції, установи, які здійснюють контроль за цими питаннями. І тому, ну, не бачать іншого виходу, не знаючи, вони вирішують діяти так, як десь бачили, можливо, бачили, хтось перекривав з якогось приводу. Маємо телефонний дзвінок, послухаємо додзвонювача. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Здравствуйте. У мене от таке питання. Ви от в своїм поясненні говорите, зверніться до суду. У мене є рішення суду, де суддя порушила 5 державних законів плюс Конституції. В своїх коментарях вона чітко прокоментувала, а державні закони не є підставою для мого реагування. Куди людині звертатися? Ну, в даному випадку є ж апеляційна інстанція, суд касаційної інстанції, є, ну, є перегляд цих рішень. Якщо є, ну, звичайно, є така можливість, і судова помилка може бути, і дійсно десь неправильне застосування. Є вищі інстанції, де цю помилку можна виправити, в принципі. Ну. Я вам дякую за запитання і за відповідь. Напряму не стосується нашої теми розмови, тому більше уваги цьому приділяти не будемо. Усе ж, якщо людина випробувала усі законні способи, зверталася за вирішенням своєї проблеми в і в згадані вами установи і організації, але справа не зрушилась з мертвої точки, і гуртом все ж таки вирішують перекрити рух. Для цього є якийсь законний спосіб? Або, можливо, люди можуть вдаватися до інших акцій протесту? От порекомендуйте, будь ласка, які не є настільки незручними для інших членів громади? Ну, це з того, що ми почали. Є право на мирне зібрання. І в даному випадку саме мирне зібрання – це, ну, велика
Так, передбачаю. Я собі маю уявлення, що це досить велика кількість громадян, які бажають і можуть таким чином, мирно зібравшись, привернути до себе увагу і висвітлити свою проблему на гора. Знову ж таки, можна звернутися до журналістів теж, повідомити про проблему, що буде відповідне мирне зібрання, мета якого є то-то і то-то. Там привернення уваги до того чи іншої ситуації, проблемної чи непроблемної. І, відповідно, ці мирне зібрання провести не біля, чи не на проїжджій частині, чи не на дорозі. Можливо, навіть повідомивши, там потрібно повідомити органи місцевого самоврядування щодо цього, і завчасно повідомити про мирне зібрання, і можна його провести, ніхто забороняти не буде. Я думаю, що навіть органи правопорядку теж у зв'язку з тим, що буде отримане повідомлення про мирне зібрання, можуть прибути для забезпечення правопорядку. Так? Так. І навіть іноді забезпечується медичний персонал. Да. Ну, бо скупчення людей, можливо, виникнуть. Пане Романе, от якщо порівняти, частіше люди все ж таки вдаються до таких акцій протесту, як перекриття доріг, отаке несанкціоноване, чи все ж таки звертаються за відповідними дозволами у відповідні органи для того, щоб проводити акції дозволу протесту? Дозволу, я пробачаю, так переб'ю, дозволу як такого не треба, там повідомлення просто декларативно, завчасно, просто повідомити потрібно. Так, дійсно, набагато частіше люди звертаються з повідомленнями, це по-перше. По-друге, вони все ж таки намагаються попередньо створювати електронні петиції, які набирають необхідну кількість голосів, і вже в прямому порядку йде розгляд цієї петиції. Якщо вже на неї немає реагування, то вони вже шукають якісь інші способи. Також все ж таки ви розумієте, що найкраще дійсно в такому випадку наймати юриста, адвоката, який буде захищати ваші права та інтереси, і вже в нормальному правовому полі рекомендувати, як вам в цій ситуації діяти. Тому що перекриття руху, воно єдиний, що дає плюс, це увагу журналістів, все. Тобто, і можна звернутися до журналістів і без цього. Якщо журналісти підуть вам на поступки, зроблять сюжет, то ви доб'єтеся і без перекриття руху того, що ви хочете. Тобто, ніяким чином перекриття руху не вплине, наприклад, до того забудовника. Воно взагалі ніякого відношення не має. А вплине виключно на думку журналістів і на висвітлення сюжету. Причому кожен громадянин має зрозуміти, що коли він перекриває рух і робиться сюжет, то він буде сприйматися негативно тим, хто через це якісь втрати поніс. Тобто, це часові втрати, це фінансові, якісь економічні втрати. А коли громадянин навпаки робить петицію, і цю петицію підписують інші громадяни, вони показують свою підтримку цієї ідеї або проблеми, то зовсім інша реакція навіть йде. І журналісти навіть по-іншому відносять до таких людей, які діють виключно в правовому полі, і публічні інтереси ставлять вище своїх. І також є можливість, пишучи петицію, знайти однодумців і людей, яких об'єднує одна і та ж проблема. Я дякую вам за роз'яснення і участь в нашій програмі. Шановні глядачі, я дякую вам за увагу. Ми говорили сьогодні про такий спосіб вирішення своїх проблем, як перекриття доріг. Я дякую всім за увагу. Завтра о цій же порі чекатиму вас із новою темою. Доброго вечора і нехай щастить!